Вергілій Енеїда Стислий Переказ. Великий флот на чолі з Енеєм прямує до берегів Італії. Богиня Юнона переслідує Енея, насилає на його кораблі бурю. Стався страшний шторм, що покрутив і порозбивав деякі кораблі. Але тут Нептун запримітив, що море хвилюється і вирішив з'ясувати, що трапилось. Піднявши голову над водою, він побачив, що накоїла хитра і підступна Юнона. Від Енеєвого флоту лишилося лише сім кораблів. Вони зупинилися біля лівійської країни, і Еней вийшов на скелю подивитися навкруги. Вгледів він оленів і вбив семеро з них, і розпочався бенкет. Богиня Венера, мати Енея, збентежена тими подіями, що сталися з її сином, зі сльозами звертається до Юпітера, прохаючи допомоги троянцям. Юпітер посилає сина Майї, вісника богів Меркурія, щоб він відкрив для троянців Карфагенські землі, де пигостинно зустріла Дідона. Венара з'являється синові і розповідає про славне місто Карфаген і його царицю Дідону. Прибувши до Карфагена, Еней оглянув місто і храм, який Дідона збудувала на честь богині Юнони. У храмі відбулися перша зустріч і знайомство Енея з Дідоною. Вона гостинно прийняла троянців. Венера, задумавши прикохати Дідону до Енея, підмовляє свого сина Купідона прийняти вигляд Асканія, щоб пустити в Дідону свою стрілу. Урочисто вітаючи Дідону, перевдягнений Купідон робить свою справу, а веселий бенкет продовжується промовами на честь Анея. Еней починає розповідь про зруйнування Трої, розказує, як троянці вводять до міста згубний дарунок діви Мінерви, спорудженого греками великого дерев'яного коня. Жрець Лаокон почав застерігати троянців, за що він та двоє його синів були задушені зміями. Коня водять у місто. Заховані в ньому греки вночі виходять з черева дерев'яного коня і, вбивши охорону, відчиняють міські брами, впускаючи військо, оволодіювають містом. У вісні Енеєві з'являється тінь Гектора. Брудна борода обгоріла, злиплось волосся в крові і ранами. Весь він укритий. Він попереджає Енея, що вороги вже заволоділи Троєю, і радить Енею з військом тікати та збудувати нові мури, проїхавши море. Еней закликає товаришів іти в останній бій. Товариші Енея падають серед палаючого міста за полонену греками Касандру, дочку пряма, яку за коси витягли з святого храму Мінерви. Прямуючи до прямового палацу, Еней бачить, що там теж іде жорстока бійка. Пір тремтять його старця під вафтар, тягне і ковзається той у калюжах. Синівської крові. Руку він ліву волосся вмотавши, свій меч витягає, правою в бік устромляє Пріамові по рукоятку. Побачивши це, і згадавши про свого старого батька Еней у гніві, хотів убити Тиндаряву дочку, що сиділа на порозі храму вести. Та раптом бачить свою матір. Венера умовляє сина тікати з троє. Еней забирає сина Анхіса та дружину Кріусу, Виносить палаючої трої свого старого батька. Еней продовжує свою розповідь, що побачив він, коли і Ліон гордовитий впав, коли димом курилась повалена Троя Нептунська, залишив рідне місто і пустився на море. Мандруючи, він пристає до берегів Фракії, висаджується там і, збудувавши мури, засновує міста Енеаду. Пливучи, далі, Еней зупиняється на острові Делосі, але Оракул спонукає його пливти далі на острів Кріт. А потім до Італії. Як кораблі опинились в відкритому морі, і землі вже більше ніде не видно було, тільки небо і море над головою моєю похмури з'явилися хмари. Бурю і темі несли вони, і хвилі у пітьми заграли. Буря заносить троянців. На Строфацькі острови, де вони зустрічаються з гарпіями і учиняють з ними бій. Жрець Гелен віщує Енею та його супутникам події подальшого плавання, обдаровує їх. Дідона в сльозах признається своїй сестрі Ані у кохання до Енея, Та ж, підтримуючи сестру, подає їй надію на одруження з ним. От із собою Енея вона скрізь по городу водить, міста усе і сідонські багатства показує, хоче щось пояснити, та рве на півслові, а день звечоріє, знову ті самі бенкети справляє і слухати прагне. Знову безумна про горя троянське, слова його пильно з уст випиває. Побачивши це, Юнона зраділа і вирішила, що це може відвернути Енея від Італії. Для цього вона домовляється з Венерою щодо одруження Енея з Дідоною. Було вчинено полювання, потім сталася буря, від якої Еней і Дідона сховалися у печері, де і відбувся їх шлюб. Все трапилось саме так, як спланували богині. Зараз пішла по лівійських містах поголоска, щиріла скрізь. Щоб приїхав Еней із троянського роду, і одружитися з ним побажала прекрасна Дідона. Хоч із кохання вмліває сердечний та Божим наказом вже спідкоряючись він, поспішає до флоту. Дідона робить останню невдалу спробу затримати Енея. Відчуваючи свою безсилість, вона благає смерті і вже перечуваючи її, готується померти. Еней з товаришами залишають Карфаген, побачивши, що їх флот. Флот Відпливає Дідона, проклинає Енея, в розпачі вмирає. Починається буря, яка приганяє флот Енея до Сіцилії. Юнона, пославши до Троянського флоту з неба Іриду, побачила, як коло покинутих чоловіками кораблів плачуть жінки по смерті Анхіса. Міста всі просять набридла вже біди морські їм терпіти. Переодягнувшись однією з троянських жінок, Юнона, підбурює їх підпалити флот троянців, гадаючи, що це зупинить Енея на його шляху. Евмел доносить Енею звістку про те, що його флот горить. Той, підвівши руки, просить Юпітера допомогти. У відповідь починається дощ. Судна від лиха врятовано. Тільки чотири пропало. Намовлений нафтом Енея, розмірковуючи, бачить образ батька Анхіса, що теж радить йому їхати звідси. Він просить Енея зустрітися з ним у підземному царстві. Еней засновує міста Сегесту і відпливає. Під опікуванням Нептуна він благополучно пливе до Італії. Еней просить Сівілу про побачення в підземному царстві тінню свого батька Анхіса. Сівіла показує йому дорогу туди, але спочатку треба поховати тіло, що є непохованим. Еней, повернувшись, побачив, що на сухому березі дійсно лежить тіло Мізена. Він ховає його тоді, здобуває золоте гілля, як йому наказала Сівіла. По принесенні жертви, про Зерпіні Еней. Із сивілою спускається в підземне царство. Там вони бачать тіні померлих біля ріки Ахеронту. Вир тут бездонний болотом клекоче і кишить каламутю, грязь усю звідси, і пісок, і намул, у укоцить викидає. Вот і річок цих незмінно харон стереже перевізник. Зустрічаються. вони із Цербером, і з іншими чудовиськами, що мешкають у царстві Плутона і Прозерпіни, зустрічають головного суддю царства мертвих Міноса, і багато тіней, кожна з них карається за свій гріх. Нарешті доходять вони і до Елісії, країни вічного блаженства, де Еней зустрічає свого батька Анхіса. Той викладає синові своє вчення про очищення і переселення душ і показує йому історію заснування Рима та всіх нащадків славетних римлян, починаючи з Ромула, засновника Рима і кінчаючи Марцелом, племінника Зятим августом. Попереджає він сина і про майбутні перешкоди, про війни і бійки, але обіцяє перемогу і славу. Вдало обминувши підступні береги церцеї, кораблі Енея досягають гирла ріки Тібру. Еней пливе по ній до Лаврентійського царя Латина і виряджає до нього послів. Тільки но першим промінням поглянув на землю світанок, всі розійшлися вони, щоб розвідати про місто і людність, і береги та кордони. Оглянувши місцевість, посли дійшли до храму. Ось у такому-то храмі богів цар Латен на престолі. Батьківським сівши Тевкрів вкрів до себе у храм закликає, вони запропонували мир від імені Енея і попросили дозволу побудувати нове місто в його країні. Латен прихильно приймає послів і, слухаючись наказу богів, погоджується зробити Енея своїм зятям. Дізнавшись про це, Юнона, бажаючи розладнати цю згоду, викликає Ерінію Алекто, яка підбурює проти Енея спершу амату, матір Лавінії, підкинувши її синю змію під серце, а потім і ритуальського царя Турна, прямо у нього на весіллі в царському палаці. Задоволена Алекто повертається до Юнони і докладає про зроблене. На влаштованому троянцями полюванню виникає суперечка. а Мата й Турн викликають латинян на війну з троянцями. Численні племена з усіх частин Італії поспішають з'єднатись і виступити проти троянських військ. Турн, вивісивши воєнні прапори, піднімає на війну весь лацій, що спішно приймає присягу і посилає до Діомеда в по Венула, щоб просити допомоги. До зажуреного Енея у вісні приходить Бог ріки Тібру Тіберін, що розказує йому про місто Альбу, яке збудує Аскані і спонукає Енея взяти аркадського царя Евандра, що заснував на Палантинському пагорбі місто Палантей союзником у війні. Прокинувшись, Еней приніс у жертву біле порося, як вилів йому Тіберін та відрядив до Евандра два судна із флоту – Евандр, що тоді царював, що в обогій державі дружно приймає Енея і обіцяє йому допомогу. Він гостинно запрошує Енея і його супутників взяти участь у святкуванні на честь Геркулеса, знайомить його з околицями. Венера просить свого чоловіка, вулкана, викувати зброю для її сина. Той погоджується, у величезній печері залізо кували циклопи, бронт істероб. І голий піракмон. Прокинувшись наступного ранку, Евандер поспішає до Енея, щоб запропонувати йому очолити етрусків, які щойно прогнали свого царя Мезенція, і дає йому 400 вершників під проводом свого сина Паланта. Еней погоджується. Подавши синові знак, Венера показує, як кується для нього зброя на небі. Поки Еней перебував у Евандра, Юнона підсилає до Турна і яка підбурює його напасти на табір Енея, очолюваний юним асканієм, і намагається спалити троянські кораблі. Але це їй не вдається, бо кораблі було збудовано зі стовбурів сосен, що росли у священнім гаю, де приносять жертви Юпітер на прохання Кібели, обертає їх у морських німф. Скільки там суден, міддю покритих стояла, при березі, стільки дівочих постатей вийшло з води і виплило в море спокійне, але Турн не заспокоївся, а ще більш розлютився. Він облягає нову трою троянське військо мужньо стояло на мурах, під приводом Мнестея і Сереста. Побачивши це, Аполлон спустився на землю, похвалив Асканія за подвиг, але наказав у війну більше не мішатися. Пандар з бітієм, що стояли на варті біля міської брами, відчиняють її і, заманивши ворогів, багатьох із них убивають. Турн поспішає на допомогу і відганяє троянців, але згодом під їх натиском відступає до Тібру, перепливає його і повертається до своїх. На всемогутнім Олімпі відкрились тим часом покої, і батько богів і людей туди раду скликає додому. На раді Юпітер марно намагається помирити Юнону з Венерою і тому вирішує так. Доля у кого сьогодні яка і які сподівання? І чи то буде рутул, чи троянець, однаково буде. На цьому нарада закінчилась. В цей час рутули вже вчиняють наступ на брами. Еней, війшовши від Евандра до етруського табору, бере у союзники етруського воєначальника Тархона і, взявши паланта, повертається на 30 кораблях численними військами союзників. Прибувши до берега, Енеїв флот зустрів жорстокий опір, вчинений Турном. Зав'язався страшний бій а Скані робить вилазку і з'єднується з військами свого батька. Боги на Олімпі, не втручаючись, спостерігають за цією кривавою бійкою. Кінець кінцем Еней убиває мезенція. Та й для його сина Лавса парки придуть у Жинитку останню. Перемога залишається за троянцями. Еней, поховавши загиблих друзів, споруджує трофей в пам'ять перемоги над Мезенцієм. І передусім у скорботне евандрове місто Поділімо, тіло Паланта того, що доблесті повного нині чорна забрала година і в могилі сумній оселила. Побачивши бездушне тіло Паланта, Еней не міг стримати сліз, бо той нагадав йому, що у нього є син. Паланта пишно провели в останню путь. Тим часом приходять посли від Латина з маслиновим віттям. Вони благають Енея дати їм час, щоб сховати загиблих на полі бою. А добрий на цей дозвіл згодився радо, бо просять про речі важливі. Та вже до Евандра дійшла звістка про загибель сина. Обидві сторони розпалили багаття і ховали убитих впродовж 12 днів, за які жодна зі сторін не порушила миру. Але настає ніч, і обидві сторони укріплюють свої табори. Побачивши, що кривавий бій зламав бойовий дух латинян, Тур іще більше розлютився і зважився на двобі з Енеєм, незважаючи на умовляння Латина сльози Амати. Еней погодився на цей двобій. Тур наказав привести собі найкращого коня, одяг на себе найкращу старовинну зброю. Тим часом Юнона підмовляє Турнову сестру Ютурну, щоб та розпалила бойовий дух у рутулів, і вони почали замість двобою загальну битву. Починається метушня, в якій у самого Енея поранено руку. Побачивши, що Енея поранено, Турн зрадів і пішов у наступ на троянців. Енеєву рану Венера зціляє, промивши її лікарським зіллям. Сили повертаються до Енея, і він знову йде у бій, де довго шукає зустрічі з Турном. Цариця Амата, побачивши, що ворог вже займає мури, а Турна ніде нема, вирішила, що його вже вбито і кінчає життя самогубством. Побачивши це, Латен і сам же шаленіє, шкодуючи, що не зробив Енея своїм зяттям добровільно. Еней нарешті знаходить Турна та виходить з ним на двобій. Юпітер наказує Юноні не втручатися у події, бо ж Енею судилося бути царем. Це його доля, і вже ніхто йому не завадить. Тому Ютурна, не відчуваючи наказів Юнони, відступає від брата, і Еней після тривалого бою убиває свого головного ворога.